Одесити надають перевагу електротранспорту. Так, у 2021 році обсяг пасажирських перевезень виріс на 26% порівняно з минулим роком. Про це повідомили у Державному управлінні статистики Одеської області. За період з січня до серпня у регіоні перевезено понад 143 мільйони пасажирів, що на 10% більше, ніж торік. Пасажирообіг виконаний у 4 мільярди 613,9 мільйонів пасажирів на кілометр. Безпосередньо в Одесі перевезено понад 130 мільйонів пасажирів з обігом у 4 мільярди 414,1 мільйона на кілометр. Таким чином, на міжміські та приміські перевезення залишилося лише 7,7 мільйонів пасажирів. За наведеними даними, Одеса є центром усіх пасажиропотоків у нашому регіоні, саме завдяки роботі міського транспорту. Також це демонструє меншу монобільшість населення за межами обласного центру та значно меншу інтенсивність використання громадського транспорту в області. Втім, від того, що пасажиропоток в Одесі зріс, кількість електротранспорту в місті не змінилася.